Сай відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, оці порі новини. Для вас працює Марія Трибушенко. І про головні події понеділка дивіться далі у випуску. Понад 2,5 тонни кисню щодня. Стільки витрачають на хворих у ковідному відділенні лікарні імені Мечникова. Зараз у реанімації 24 пацієнти. Дім для дітей-сиріт у селі Петрівка Синельниківського району зводять малий груповий будинок. Відмовилася від подарунків заради безпритульних тварин. Так вирішила відсвяткувати свій 10-й день народження дніпрянка Мілана Тимошенкова. 5 вистав за 5 днів. Всеукраїнський фест сучасного театру «Кут-30» відвідали майже 1500 глядачів. Матч легенд. На Дніпро-арені зіграли ветерани футбольного клубу «Дніпро» і збірної України. І про це та інше більш детально. Коронавірус стрімко шириться Дніпропетровщиною. Щодня до госпітальних баз доправляють десятки важких хворих, які одразу потрапляють на апарати штучної вентиляції легень. Подекуди до медзакладів госпіталізують цілими родинами. За попередню добу в області зареєстрували 393 нові випадки COVID-19. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше хворих у Дніпрі, Нікополі, Кривому Розі та П'ятихатському районі. Зокрема, до лікарні Мечникова 3 жовтня ошпиталили 17 тяжких хворих. Загалом у ковід-відділенні зараз 80 пацієнтів. З них 24 людини в реанімації. Майже половину хворих, які знаходяться в стаціонарі терапевтично, вони, на жаль, підлягають вже переводу в реанімаційне відділення. І те, що в нас за останню добу розтрачено 2,5 тонни кисню, такого не було в минулі хвилі епідемії. Сама велика цифра було 2 тонни, зараз 2,5. Це не дуже гарний прогноз. Вакциновані й відкриті. Благодатнівська гімназія – єдина на Дніпропетровщині, яка перемогла у всеукраїнському конкурсі. У закладі вакциновані 80% колективу. Це головна умова для перемоги. Аби навчати дітей наживо, а не онлайн, підколектив гімназії щепився без примусу та вмовлянь, розповіла директорка. Вакциновані й відкриті – спільний проєкт МОЗ, Міносвіти та ЮНІСЕФ. Його мета – заохотити освітян імунізуватися та захистити себе й учнів від корони. Участь в ініціативі взяли понад 6 тисяч українських шкіл. Перемогли 15. У нас 22 працівника взагалі всього. Це і педагоги, і обслуговуючий персонал. У нас вчителі і працівники школи всі 100% віднеслися з розумінням до питання вакцинації. І ми провакцинувалися. Наш заклад працював, я сподіваюся, буде працювати навіть в червоній зоні, в очному режимі, на відміну від інших шкіл ОТГ. До будівництва литовища Дніпро долучається турецька компанія. Вона виграла тендер держпідприємства фінансування інфраструктурних проєктів. Україні робота турків коштуватиме понад 5,5 мільярдів гривень. За ці гроші іноземці мають збудувати перон, рульові доріжки та більш як 3 кілометри злітно-посадкової смуги. Нагадаємо, це вже другий підрядник, що береться за проєкт аеродрому. Нещодавно держава розірвала контракт з попереднім виконавцем, українською компанією, нібито через невиконання зобов'язань за договором. З минулим підрядником розірвали договір, тому що він не виконував або виконував неналежним чином умови контракту. Також є такі чутки або навіть інформація з відкритих джерел, яка стосується того, що держава не розрахувалась із минулим підрядником. Якщо минулий підрядник розуміє, що з ним не розрахувалися, але він виконав певні умови за договором, певні роботи надав, то він має звернутися до суду. У Дніпрі капітально ремонтують дощовий колектор. В мерії кажуть, це має позбавити середмістя від підтоплень після дощів. Роботи розпочали на початку вересня на перехресті Січеславської набережної та вулиці Коцюбинського. Що вже зроблено протягом місяця, бачила знімальна група відкритого. Старий зливовий
колектор, який не здатен впоратись з потоком опадів – основна причина підтоплень серед міста Дніпра. І як наслідок заторів, вважає місцевий мешканець Сергій. Тому перекриття частини набережної через ремонт дощоприймача вважає незручностями, які можна перетерпіти. Головне, каже, ліквідувати проблему. Да, часто дуже я їжджу. Да, на машине, и когда сильные дожди, очень большие лужи, и действительно машину тяжело вести, пробки, заторы, ну и так далее, сами понимаете. Зливовий колектор, що на набережні, побудували ще у 50-ті роки минулого століття. Тодішній проєкт передбачав прокладання однієї труби діаметром 1200 міліметрів, а проклали 800 міліметрів. Через це дощова вода, яка потрапляє в ливнівки та має стікати в річку Дніпро, затримується. Наразі підрядники прокладають 4 труби діаметром по 1000 міліметрів. Все для кращої роботи головного колектора міста. Сложності є в тому, що при вскрытии, при производстве работ мы обнаружили бетонные стены, которые надо демонтировать. Сейчас производится демонтаж этих бетонных оснований, которые заложены в набережную, для того, чтобы потом можно было уложить новые трубы для выпуска дренажных труб. Крім монтування нових 4 труб зливової каналізації, облаштують опалубку, встановлять нові елементи кріплення безпосередньо для колекторів. Цю ділянку набережної відкриють для пішоходів після благоустрою території. Обіцяють нові дерева, газон та тротуар. Это реально позволит разгрузить все существующие сети и реально будет нормальный выпуск. Я думаю, что проблема с застоем воды в районе нового моста и в некоторой центральной части города будет решена, поскольку у нас сейчас ливневые системы и все коллектора в приоритете. Стоимость работ составляет 21 миллион гривен. Завершити всі роботи на Січеславській набережній підрядники планують до кінця 2021 року. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Тренажерний майданчик за майже 1 мільйон гривень та воркаут-зона за 200 тисяч. Їх встановили на житломасиві «Паро» за програмою «Бюджет участі». Місцеві жителі подали свої ініціативи на конкурс і перемогли. За їхні ідеї віддали голоси майже 1500 дніпрян. Окрім майданчиків, просили зробити на житломасиві доріжки, тож мають вже дві. Це понад 300 квадратних метрів рівної дороги. Загалом на «Паросі» за 5 років переможцями міської програми «Бюджет участі» стали 32 проєкти. Серед них – благоустрій дворів і шкіл, встановлення відеокамер. Голосування за нові проєкти городян стартує 18 жовтня. З міської скарбниці на їхню реалізацію планують виділити 48 мільйонів гривень. Есть дети, которые уже старше 10 лет, им как бы неинтересно обычные там карусельки и горки детские. Мы хотели, чтобы они занимались спортом, развивались, а не сидели в компьютерах, телефонах. Поэтому жители нашего двора решили для вот среднего возраста детей сделать такой комплекс. В основном у нас родители очень активные. Много делаем сами для двора. Ну вот турников нам не хватало. Жители на місцях, вони більше бачать і розуміють, що саме треба реалізовувати на території. І, можливо, якби не цей проєкт, то, наприклад, такі проєкти, які стосуються пішохідних доріжок на території Парусу, могли б бути і не помічений владою. А якраз маючи такий от механізм прямої демократії, люди можуть диктувати владі, яким чином реалізовувати частину міського бюджету, які саме проєкти треба впроваджувати в їх дворах, на території, де вони живуть. Новий малий груповий будинок для дітей-сиріт. Такий зводять у Петрівці Синельниківського району. Поки що підрядники працюють над фундаментом майбутньої оселі, де житимуть хлопчики і дівчатка Миколаївської громади. Як тривають роботи – далі в сюжеті. Нині в Петрівці зводять фундамент домівки для дітей, позбавлених батьківського піклування. Після завершення будівництва тут на площі майже 400 квадратних метрів зможуть жити 10 малих. Створюємо домашній затишок для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки, батьківського піклування. Як альтернативу старим інтернатам будуємо на Дніпропетровщині малі групові будинки. Такі вже є у Солоному, Раївці, Кам'янському, Покрові, Петриківці, Богданівці. Будівлю спроєктували по-сучасному, говорить виконроб Михайло Яцечко. Тож вона має бути і красивою, і зручною. Буде знаходитися 5 спалень, по 2 ліжечка,
це на 10 чоловік. Буде ігрова зала, столова, обідний зал буде, туалети, спальня для вихователя, своя прачечна буде, ігровий майданчик буде 80 квадратних метрів, для спортивних ігор там на 200 квадратних метрів, територія буде благоустроєна. Майбутні вихованці будуть навчатися у школі, відвідувати гуртки у будинку культури та спілкуватимуться з однолітками у дитсадку. Усі ці заклади будуть поряд із майбутнім груповим будинком. Це дуже гарні умови і місце відповідає всім вимогам. У нас дуже красива місцевість, у нас прямо за будинком іде заказник загальнодержавного значення, Петропавлівські лимани називається. Тут дуже багато лебедів, гусей, і дикі кабани, і косулі є. В малому груповому будинку діти перебувають з народження до виповнення 18 років. І потім або до усиновлення, або батьки відновлять свої батьківські права, чи хтось із родичів знайдеться та захочуть повернути собі дитину в сім'ю. Коли будинок зведуть, до нього заселяться 9 дітей Миколаївської громади. Галина Ізмайлова, OpenNews, телеканал «Відкритий». Нобелівка для викладачів. В Україні визначила найкращого вчителя національної премії Global Teacher Prize 2021. До топ-10 увійшла викладачка історії з Дніпра Наталія Власова в номінації «Вчитель-новатор». А от переможцем став викладач української мови та літератури Артур Пройдаков з Київської приватної школи. Під його менторством учні складають ЗНО на 190 балів і вище. Під час занять філолог опитує школярів в телеграм-каналі, а літературні твори переказує в підкасті. Цьогоріч за премію Global Teacher Prize боролися 3 тисячі педагогів з усіх регіонів України. Переможець отримав 300 тисяч гривень, а також квиток на Всесвітній освітній форум, який відбудеться в Дубаї. Я прагну підійти до вивчення тієї чи іншої теми, усвідомлюючи потреби і розуміння нинішніх дітей. Через пізнання культури, можливо, це музика, кліпи, відео з Ютуба або Тіктоки, меми. Ідея з подкастом виникла достатньо спонтанно. Я вирішив, що я запишу подкаст ЗНО з української літератури, де я буду розказувати основну інформацію про кожен твір, який винесений в програму ЗНО з української літератури. Творчість, космос та благодійність. У Дніпрі Гагарін парк прикрасили 23 інсталяції ракет. Їх розписали художники з усієї України. Космічні скульптури 2 місяці продаватимуться на онлайн-аукціоні. Зібрані гроші підуть на реконструкцію парку. Що зображено на ракетах та скільки грошей просять за одну скульптуру, знає наша Дар'я Пшенична. У Гагарін-парк поміж дерев виросли космічні інсталяції. Вони – частина благодійного проєкту «Ноосфер Арт Рокет Парк». Талановиті художники з усіх куточків країни розфарбували півтораметрові моделі ракет, розкрила свій творчий потенціал і Анастасія Сидорова. В минулому році, у листопаді, я дізналася про цей конкурс. У лютому подала свій ескіз на цей конкурс і через декілька місяців мені сказали, що мій ескіз вибрано. Була заявлена тема українських традицій та космосу, тому я вирішила поєднати українську дівочу красу і космос. Вийшла ось така Ukrainian Cyber Girl. Тиждень у пошуках ідеї, місяць щоденної роботи та десяток літрів фарби. І хоча зараз Анастасія результатом задоволена, ділиться, без труднощів не обійшлося. Найскладніше було виконати і перемалювати планети сонячної системи. Звісно, Землю я ретельно промальовувала. Кожна зірочка промальована вручну. Зверху тут є покриття люмінесцентною фарбою, це світиться, зірочки теж світяться. Зі своєю роботою на арт-виставці дніпрянка Анжеліка. Для ракети дівчина обрала поєднання пастельних відтінків. Проте акцент зробила на центральному зображенні. Ідея створення ракети – це уничтожение пам'ятників архітектури і скульптури в нашій країні. Мені дуже близька ця тема соціальна, і я взяла за істочник вдохновення скульптуру відомого художника Ернеста Коткова, який в своє время створив скульптуру «Дніпровська волна». Я взяла з цієї скульптури, скажімо так, стилізувала голубей, як символ мира, символ польоту, і зобразила на своїй ракеті.
Залишити частинку творчості та креативу на арт-ракетах міг кожен. Для цього потрібно було долучитися до онлайн-конкурсу та створити власний ескіз макету. Він мав уособлювати космічну, наукову, інженерну або соціально важливу тему. Серед півтисячі бажаючих обрали за 20 найкращих. До листопада їхні ракети прикрашатимуть Гагарін парк. Дніпро – це космічна столиця. Ми віримо в те, що в неї велике майбутнє в цьому напрямку. Ми привертаємо увагу до розвитку космічної та ракетобудівної галузі в нашій країні. І тому створили скульптури саме у вигляді ракет. Усі експонати виставлені на благодійний аукціон. Стартова ціна кожної ракети – 10 тисяч гривень. Зібрані гроші підуть на реконструкцію парка та облаштування спортивно-ігрового майданчика. Чи купуватиме космічні експонати, дніпрянин Сергій ще не визначився. Та виставкою задоволений. Я спеціально прийшов подивитись, і дійсно, це настільки різне, настільки інтересне бачення молодих художників майбутнього, і космосу, і іскусства, і вони всі по-разному бачать цей світ. Це настільки прекрасно. Аукціон вже розпочато. Деталі можна дізнатися на сайті Noosphere Art Rocket Park. Ракети з родзинкою прикрашатимуть Гагарін парк до початку грудня. Дар'я Пшенична, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». 5 днів, 5 вистав. Всеукраїнський фестиваль сучасного театру «Кут-30» об'єднав акторів із Дніпра, Сєвєродонецька, Одеси та Києва. Фест на сцені найстарішого дніпровського театру. Служителі мельпомени з різних куточків країни презентували свої кращі постановки. Вистави в Академічному театрі драми та комедії відвідали майже 1500 глядачів. Організатори сподіваються, «Кут» житиме і це лише початок. Як закривали перший в Україні фестиваль сучасного театру, бачила наша Лада Донець. Сакральні пісні, традиційний одяг та реальне життя гуцулів у сорокові. Актори молитви «Реквієму нація» не грали, жили на сцені. Кров не мають нації, тільки не просто пісні тим, хто горить ненавистю друг другу. Говорила когда-то мне мама в далеком Омске. Если народу написано выжить, значит выживешь. Перші франківські театрали виступили з нацією ще 11 років тому. Відтоді резонанс не вщухає. Спектакль збирає в залах аншлаги. Не випадково, що саме цією історією завершили фестиваль сучасного українського театру «Кут-30». Це болючі історії, але ми через оцей біль маємо ставати чистішими, ставати ближчими одне до одного. Я вірю, що такі книжки, такі вистави, які є зараз продукт нашого театру, вони зшивають Україну. Для нації це 95-та вистава. Її бачили по всій Україні. 2013-го у довоєнному Донецьку і через 2 роки у вже опаленому війною. На День Незалежності у 2020-му вона лунала з вершини гори Піп-Іван на Закарпатті, а до 35-ї річниці Чорнобильської катастрофи її показали у Прип'яті. Мене б'ють під дих, мене б'ють у сонячне сплетіння, і я плачу, як вибита, як кажуть на Буковині. І я знаю, що це театр, що це вистава, що це актори. Я бачу оцю вселенську драму, навіть трагедію українства, і я себе картаю в той момент за те, що я ще не все написала. Дніпро на час фесту став осередком українського театрального життя. Тут захід, схід, північ і південь. Актори обмінювались досвідом, ділились творчістю та обговорювали подальшу співпрацю. За фестивалем спостерігав увесь світ. Лише переглядів в онлайн зібралося майже 300 тисяч. Все те, що ми планували, відбулося. Нам дуже приємно, що онлайн нас дивилося навіть більше глядачів, чим ми очікували. Дуже великий попит онлайн. Стосовно колаборації, у нас вже є певні ідеї щодо співпраці, щодо проєктів нових. Фестиваль «Кут-30» – це перший в Україні фестиваль сучасного українського театру. Його присвятили 30-й річниці незалежності країни. Саме тому зі сцени найстарішого театру Дніпра лунали вистави на національну тематику. Разом з нацією франківчан показали і такі постановки, як «Саша винесе сміття Дніпровського» і «Все-таки я тебе зраджу» Луганського, «Демони Одеського» та «Хлібне перемир'я» Київського театрів. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».
Відмовилася від подарунків заради безпритульних тварин. Дніпрянка Мілана Тимошенкова святкує 10-й день народження. Але замість традиційних презентів приймає гроші, щоб нагодувати пухнастиків у притулку «Промінчик Надія». Про це розповіла мати Мілани, відома у Дніпрі волонтерка Олександра Тимошенкова. Раніше Мілана виставляла на благодійному аукціоні свої картини, тоді їй вдалося виручити 9 тисяч гривень. На них придбала їжу та необхідні речі і передали у притулок. Долучитись до волонтерської акції може кожен. Гроші можна перерахувати на банківську картку, номер якої ви бачите на екрані. Как бы я у ребенка спросила то, что она хочет на день рождения, у нее был однозначный ответ – купить собаку. Но у нас уже дома есть как бы собака. Вот у нее одно желание, она очень любит как бы животных, и она хотела опять приехать в этот приют и помочь животным. Как бы я ей предложила, она согласилась как бы вот так сделать такую акцию. Как бы она же неоднократно в этот приют ездила. Также мы знаем, что там сейчас ситуация в приюте печальная, как бы необходимо и корма, и подлечить животных. Літні місяці промайнули як один день, але продовжити літо можна, відправившись у відпустку до теплих країн. Найпопулярнішими напрямками серед туристів залишаються Турція, Єгипет, Греція, Кіпр, Іспанія. Про це у прес-центрі відкритого розповів туроператор Юрій Пасічник. До того ж, поїхавши на відпочинок зараз, можна ще й зекономити. Правила в'їзду для мандрівників залишаються незмінними. Негативний ПЛР-тест, зроблений за 72 години до виліту, або сертифікат про вакцинацію. Найдешевше зараз Турція, тому що ціни там дуже гарні на сьогоднішній день. Якщо брати міста вильоту, Київ – це самий найдешевший, від 15 тисяч 700 гривень. Тур на дві особи, на двох дорослих, все включено. На рівні десь Турції ще є у нас Греція. І Греція з Києва, сьогодні вранці дивився ціну, від 9 500 гривень. Матч футбольних легенд у Дніпрі. У ньому зійшлися ветерани футбольного клубу «Дніпро» та збірна України. Поєдинок присвятили 30-річчю незалежності держави. На поле Дніпро-арени вийшли представники чотирьох поколінь дніпровського та українського футболу. Про спортивне свято із нотками ностальгії у нашому сюжеті. На пам'ятний футбольний матч прийшло чимало вболівальників. Усі з шарфами і футболками за атрибутикою улюбленого клубу «Дніпро». Перед початком поєдинку їх розважали піснями і грою на акордеоні. До матчу прихильники підготувалися як слід і влаштували на трибунах яскраве піротехнічне шоу. А далі на зелений газон ступили легенди Дніпропетровського українського і радянського футболу. Олег Таран, Олег Протасов, Анатолій Дем'яненко, Олександр Заваров та інші футбольні зірки. Дуже хороші емоції. Вспоминаєш одразу, прокручуєш ту життя, яку пройшов у футболі. Тому емоції захльостують. Вспоминаєш. Все, одразу перед очима всі ігри, які я грав. Понятно? Скорості не ті, все понятно. Ну, мисль футбольна, все показується, все це дуже здорово. Приємно, що прийшов з такою болельщиною, тому зустрілися зі своїми бувшими колегами, з ребятами, тому дуже приємно. Плани ніяких, просто щоб ви отримали море удовольствия зрителі і футболісти. Матч посвячений 30-річчю незалежності України, моєї рідної країни. Желаю всім жителям країни. Всем здоровья, счастья, чтобы быстрее закончилась эта война, чтобы светило мирное небо в Крыму и на Донбассе. У складах команд збірної України та ветеранів футбольного клубу «Дніпро» одразу вийшли гравці чотирьох поколінь. Серед них – чемпіони Радянського Союзу і України, олімпійські чемпіони і володарі Єврокубків. Шикарная игра. Считаю, что это очень правильно сделали организаторы этой игры, что собрали все поколения, четыре поколения Днепра и, естественно, ветеранов сборной Украины, всех звезд украинского футбола, которые приносили успех сборной СССР, сборной Украины. Цього дня оболівальники футболу наче повернулися у минуле. Гра колишніх футбольних кумирів викликала ностальгічні спогади і принесла купу позитивних вражень. Я вважаю, що український футбол завжди цінує наших легенд, наших ветеранів. Саме вони прославляли і прославляють наш український футбол. І завдяки їх іграм молоде покоління прийшло у футбол.
Футбольний матч тривав два тайми по 35 хвилин. У підсумку переможця так і не виявили. Бойова нічия 4-4. Однак це саме такий випадок, коли результат тут не має жодного значення. Задоволені і глядачі, і самі учасники матчу. Свято вдалося. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». А це була остання інформація. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим та нехай все у вас буде гаразд.